Прийшов я ввечері з роботи трохи на підпитку, вже й до кнайпи повертаю, бо в калимі в п'ятку. За столами, де не глянеш, крізь людей багато, голова колгоспу всівся між ними, як тато. Я підкинув свою п'ятку, ще горівки взяли, і тепер вже веселіші всі заговорили. Так ми пили, гуманіли, трохи в карти грали, додому всі розходили, як півні співали. Тихо двері відкриваю, щоб жінку не збудити, бо я її добре знаю, буде трохи бити. Не піду я коло жінки під теплу перину, краще ляжу на підлозі, на якусь свитину. Та не знаю, де взялися горшки коло хати, серед хати, то вони так згримотіли, не мов би гармати. З переляку сонна жінка двері відкриває і в руках, не мов би булаву, макогін тримає. Та як вперіщить, що є сили, мене межі очі, аж всі іскри засвітили, як зорі уночі. То ти мене, моя Ганю, з хати виганяєш, а що як я сі повішу, як ти заспіваєш? Іди вбийсі чи повішся, хочеш втопиші, лише мерщій пиячого із хати вступиші. Не такий я вже і бовдур, чорту душу дати. Але хочу на арапа свою жінку взяти. Пішов хутко до стодоли, зняв з гачка мотузку, зав'язав на ній петлю до штанів чим дужче, пропхав шнур попід сорочку, обмотав круг шиї, зав'язав шнурок до крокви, найсі Божа воля діє. Зайшла жінка до стодоли, щоб трави узяти. Як підвела очі вгору, почала кричати: «Йой, Івасику мій рідненький, голубе коханий, та краще б ти приходив додому щовечора п'яний». На той крик прибігла живо сусідонька Настя: «Що ж стало, люба Ганю, яке тут нещастя? Ой, порадь ми, сусідонько, що маю робити, але спершу поможи ми мужа відчепити». Та послухай, сусідонько, моєї поради. Біжи скоріш, викликай голову сільради. Ганя Настю послухала, побігла в сільраду, а та сало з баньки тягне, дає собі раду. Бере один кусок сала, в кишеню ховає, бере другий, бере третій, за пазуху пхає, а мене аж підкидає. Заживе узяло, я як зверещив на все горло, по стол Насте сало. Насті з того переляку на корито впала, розквасила собі носа, ще й ногу зламала. А тут біжить дід пузатий з якимось папером, за ним біжить боягані з міліціонером. Позбігалося народу, що нема де стати, шандар лізе по драбині мене відщипати. Взяв у руки тупий ножик, по шнурку пиляє, я вже чую, женіш в шию мене зачіпає. Ах ти ж, телепню проклятий, куди з ножем лізеш? Та через дурне повіщення ще мене заріжеш. Шандар з того переляку полетів в долину, та й потрапив просто в бочку, що була з розчину. Війтові заляпав очі, вуха, ніс і пащу. Війт хотів вибігти на двір, звалився на Настю. І такий в стодолі лемень, такий гвалт чинився, що я з того пересміху мало не вдавився. А ті всі ж були на подвір'ю і чули ті крики, так втікали на дорогу, ніби кози дикі. Одні перли через фіртку, другі через браму. І всі чогось споминали мою рідну маму. І я, як згори подивився на таку картину, відчепив шнурок від споднів і зліз у долину. У шодара терчать ноги, а все решту в бочці. А волосі дибки стало, як пір'я на квотці. Щиро дивиться і просить: «Витягніть, будь ласка, бо вже мене доїдає проклята закваска. Ну, а в мене за дверима була конюшина, то я його туди поставив, щоб стекла розчина. А сам вийшов на подвір'я, вже сонце світило. Я сі добре роздивив на то справжнє диво. Стоїть жінка, як статуя, кліпає очима, на порозі стогне Настя, шандар за дверима. Тут приїхала машина, вийшли два сержанти. Я сі прошу, пустіть, хлопці, та то були жарти. Та вони мене не чують, повели в машину і впаяв суддя 2 роки строгого режиму.
Строк відбув я і вернувся до рідної хати. Так не буду більше жінку свою жартувати.